Підготовка до змагань розпочалася із розминки. Після учасники вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Розпочали змагання люди з інвалідністю. Віце-президент Федерації легкої атлетики в Миколаївській області Анатолій Бугайов говорить, прийшов з командою, аби підтримати ініціативу. Планує пробігти 5 кілометрів, каже чоловік. Емоції завжди – це свято для людей, які приходять і пробігають. Легка атлетика є королевою спорту, це вже саме за себе говорить. А оздоровчий біг все більше і більше набуває популярності, особливо серед дорослого населення. Михайло хоче пробігти 100 метрів. Каже, вирішив випробувати власні сили. Я думаю, емоції такі, легкий мандраж, ну, тому що багато разів я вже виступав, я боксер, і тому волнування сильних нету. Діти змагалися у трьох категоріях – віком до 3, до 7 та до 12 років. На дистанції волонтери подають учасникам воду. Кожен обрав для себе 5 чи 10 кілометрів або 5 кілометрів скандинавської ходьби. В останньому змагатиметься Ольга. Я просто хочу участвувати. Я не думаю, там буду першою. Там, просто участь, говорите. Головне – участь. Мені подобається, тому що це для здоров'я. Я взагалі роблю спорт. У 5-кілометровій відстані першість здобув Віктор. Говорить, намагався бігти швидко разом із тренером. Отримав перше місце, пробіг 5 кілометрів за 17 хвилин, 16 секунд. Біглось добре, дуже круто. Траса дуже крута. Емоції дуже гарні. Забіг у Миколаєві організували в рамках проєкту «Активні парки», говорить представниця Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Дарина Науменко. Найголовніше – це 10 кілометрів, це вони будуть біжати 4 кола, а 5 кілометрів – це 2 кола. Мета цього заходу – підвищити рухову активність населення та залучити всіх громадян до спорту. Під час змагань у місті перекрили рух вулицями Адміральською, Лягіна, Набережною, Фалеївською, Соборною, а також Флотським бульваром. На місці працювали поліцейські та загін швидкого реагування Червоного Хреста. 10 людей звернулися за допомогою, розповідає командир загону Павло Бузнік. Запаморочення, трошки високий тиск, але та нічого страшного не відбувається. Надаємо допомогу, контролюємо стан здоров'я, поки все добре. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич говорить, забіг – це одна з можливостей популяризації спорту. Насправді не вистачає зараз для малечі і для дітей можливості займатися активно спортом, школи закриті і так далі, тому сьогодні такий захід дуже необхідний. В цьому заході беруть участь родини тих людей, які загинули, або тих, хто поранений, або тих, хто сьогодні знаходиться в полоні. Змагання тривали 3 години. Участь у змаганнях взяли 500 людей, розповідає представниця Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Дарина Науменко. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.